Доброго ранку. В ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює Ілля Контішев. Дві жінки, дві легенди. Під такою назвою у Херсонській обласній бібліотеці імені Олеся Гончара провели музично-поетичний вернісаж, присвячений творчості українських поетес Ліни Костенко та Марусі Чурай. З гостями та учасниками поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Чому для літературно-музичного вернісажу обрали поетес різних епох та що пов'язує цих двох жінок, розповідає керівниця відділу мистецтв Тетяна Краснолуцька. Маруся Чурай в цьому році, їй було 395 років, і життя її оповите такими догадками, легендами, але достеменно відомо, що вона піснетворка, що вона створила понад 20 пісень, які виконуються як на професійній сцені, так і самодіяльні, співаються в народі ці пісні, це такі відомі «Віють вітри», «Ой, не ходи грицю». Ліна Костенко, ну, це наша сучасниця, це дуже відома особистість, вона й написала такий свій неперевершений роман у віршах про Марусю Чурай. Це така річ, яка найточніше передає всі відомості про цю легендарну дівчину. Вікторія Балашова на вернісажі виконує народні пісні, а вірші Ліни Костенко у неї улюблені, розповідає дівчина. Ліна Костенко є душею українського народу, я так думаю, і вона залишається сучасною будь-який час. Її постять в інтернеті, її обговорюють підлітки, і я дуже рада, що її творчість зараз наш час цінується. Ліна Костенко – це символ України нинішньої, а Маруся Чурай – це тої минулої України. Це два таких, знаєте, символи поетичних, тому що це мене це, як би сказати, не то, що цікавить, заворожує. І поезія Ліни Костенко – це надзвичайно. Заслужена артистка України Олександра Тарновська говорить, що в її репертуарі також є твори Ліни Костенко та цитує улюблені рядки. Коли я буду майже сивою, життя моє піде мрякою. Я для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою. Поетичні твори перед глядачами читали актори обласного театру імені Миколи Куліша, а у музичній частині гості заходу могли послухати музикантів Херсонської філармонії. Письменник Анатолій Марущак говорить, що з творчістю Ліни Костенко познайомився пізно, у студентські роки. Вона практично була під забороною і не друкувалася, а те, що вже було надруковано, ніхто його не бачив. І тільки у 80-ті крига скресла. Я пам'ятаю, головний редактор радіо Павло Цакота дав мені на один день почитати Марусю Чурай. І я відкрив тоді для себе Ліну Костенко, відкрив сучасну поезію. Ну, я прямо скажу, що до того такої я не читав. І тоді вона увійшла, ну, в моє життя, в життя всієї України. І коли мене молоді поети, початківці питають, от кого треба нам читати? Я кажу, читайте Ліну Костенко. Чому? Тут, мабуть, дві причини. Перше, що це глибока поетка, патріотична. А по-друге, що вона зрозуміла. А для початківців це дуже важливо, щоб була оця геніальна простота. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні на КПВВ «Чунгар» відбудеться низка заходів до 6-ї річниці тимчасової окупації Кримського півострова. Зокрема, у буферній зоні за участі представників обласної влади піднімуть прапор України, поспілкуються з громадянами, які перетинають адмінмежу через контрольний пункт в'їзду-виїзду «Чунгар»,
А також там відкриють виставку дитячих малюнків, присвячених українському Криму. Наші кореспонденти вже виїхали на адмінмежу. Сюжети дивіться у наступних випусках новин. У кризовому медіа-центрі Херсона говорили про підсумки роботи за рік комісії з реабілітації жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму. Зокрема, про стан дотримання їх прав. Про труднощі, з якими стикалася комісія в своїй роботі, розказав її голова Дементій Білий. Сюжет наразі готується до ефіру, поки про тему коротко. Наша комісія була створена лише майже через рік після того, як почала працювати нова процедура реабілітації жертв комуністичного режиму. За цей рік ми розглянули, можливо, не дуже багато заяв, це було всього 32 заяви, але це були всі заяви. Кожна потребувала пошуку, архівного пошуку, вивчення великої нормативно-правової бази. І в багатьох випадках ми стикалися з бюрократичними перепонами, бо люди, які мали всі право на отримання посвідчення реабілітованого, а ці посвідчення видаються зараз органами місцевого самоврядування, вони їх не могли отримувати. І ми, крім того, що ми вирішували питання, збирали архівні докази, ми ще й постійно воювали з нашими чиновниками, щоб люди зменшити цей тягар. Що ж, наразі це вся інформація, більше за 23 хвилини. Зараз же ж ранок на ЮА Херсон продовжується випуском погоди.